Не реформувати медичну галузь зараз є просто неможливо. І відкрити дуже ретельну дискусію щодо змісту і якості медичної реформи. Та система, яку ми успадкували від Радянського Союзу, і штучно вона зберігалася всі ці роки, є абсолютно не пристосованою до нових соціальних і економічних реалій. На щастя, за рік нам багато чого вдалося зробити. Наголошую, що це не є косметичні ремонти, а дуже важлива закладка нових фундаментальних паростків нової системи охорони здоров'я. Розроблено проекти будівництва амбулаторії. Наголошую, що в амбулаторії є житло, значної кількості з них, для того, щоб забезпечити привабливість роботи на селі висококласних фахівців з середньою та вищою медичною освітою. Дуже важливо, що зараз затверджені генеральні плани та проєктно-кошторисна документація, і нема вже жодних перешкод для того, щоб ми нарешті почали імплементувати це. Я не збираюся терпіти жодного відкладання в цьому важливому процесі. Кожен день, кожен тиждень затримки – це життя і здоров'я українських громадян, які проживають в сільській місцевості. Наголошую, ставлю абсолютно чітке завдання, що до кінця року близько 500 амбулаторій нового типу мають запрацювати в українських селах.